Це передбачає якісь випробування себе, по-перше. Це таке, мабуть, якась змога щось собі доказати, що ти можеш, як там твої славетні предки, щось зробити таке досить цікаве. Це по-перше. А по-друге, ну, це відтворювання матеріальної культури та духовної. Зроблений він максимально автентичними методами з сосни, заклепки ми кували вручну, розклепували залізні, паклювали мотузкою шерстяною, просочували це все дьогтем сосновим. Тобто човен відтворює якраз ту епоху середньовіччя раннього. Так і що пропали вещь? Тоді скрипка, стёга, панцир шосы, типа такі вещи. Но скрипку отследили. Нет, а я взял не специально. Ми, по суті, переживаємо унікальний досвід людей минулого. Такого не можна зробити. По суті, це, поки не придумали машину часу, це от єдиний спосіб повернутися в минуле. Без захватів чи заломів. Всі удари результативні. Бій проводиться до 10 результативних. Не будемо заставляти вас і бійців чекати, тому... Я обладунок, він оптимізований під реалії спортивного бою. Тобто ніхто не хоче там отримати якийсь травм, чи ніхто не хоче, не дай Бог, померти. Так? Тому от спорт – це спорт. Є питання реконструкції. От, наприклад, кольчугу в спортивному бою одягати просто нерентабельно. Тому що всередині потім боєць може перетворитися на кашу. Кольчуга – це є реалії бою, тобто, типу, історично, це вже більше як така маневрова війна. Це вже, по суті, знаєте, таке більше як іде акцент не на індивідуальні показники кожного бійця, це є таке собі тактична складова війни. Этот самый. Валюш, ты тоже одевай ульфа. Крок, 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 крок.
Спринга! Бій! Завдання кибаючої голови було... Робиться. Були перші забігші воїни. О, Таря! Неважно, передаваємо. Витягуємо кристалли. Маємо зараз кристовика, знову ми потім будемо тут витягувати. Ну, ще, тут, тут. Чому є,